Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ніколя Узи. Це моя нова вилазка. Знову на перегін Яремчий Делязн. Але сьогодні вона буде цікавішою, ніж попередньо. У нас тут одна невеличка зміна місця. Зараз рухаємося до того от світофору. Ось до нас приєднався ще один наш товариш, який, певно, на каналі вже буде появлятися частіше, чим я. Іваник, завжди. Ми вже з ним, слухай, з тобою вже стільки назнімали, що мені здається, що ми з тобою вже скоро прилипнемо один до одного. Що скажеш, Іване? Повезло нам, скажи. Повезло, диво, де зустрілися. Ага, тепер... Та, тепер ми... У мене є місце, так. Знайоме місце. Ми сюди знову з Іваном прийшли. Вже без Мойсея. Ага. О, такий мені знак подобається. Зелений світить, ура. Ну, маєш якісь залізничні історії з свого? Маю, дивись. Раз, йшов Микола. Просто знімати відео. І ми просто там гуляли, знімали документалку. Вийшли, бачимо Миколу, і ми його там кличемо. І так появилась документалка «I'm Суслік». Дуже залізнична історія. Так, після цього Микола почав знімати «Д1», наш любимий. Такі страшні звуки. Зараз буде. Так що, і появилось відео «Мені зривають зйомки». Ага, дуже ну, весело. Набрало. Там Василь кричав «I'm Суслік», а я його затикав рот. А Діва кричав «Підписуйтесь на канал Миколи». Ясно. А Микола сказав недоречне слово. Дякую за історію. Я трохи побіг, а Іван щось так лізе та й лізе. Ми знову міняємо місце. На ці горби йдемо. У нас тут екстремальненька зйомка така. Що скажеш, Іван? Ой, Микола. Thank you.
Зі всім до зустрічі. Це була найкраща вилазка зі мною. Ну так, можна так і сказати. Ще такий сніг файний падає. Всім до зустрічі.